Вони грають дуже важливу роль в природі, а саме вони регулюють чисельність комах. В руках у Альони Прилуцької кажани підвиду – нетопир середньоземноморський. Ці рукокрилі – один із найменших підвидів кажанів в Україні. Вага однієї особини – близько 5 грам. Нетопир середземноморський або нетопир кюля – один з найменших видів кажанів в Україні. Ось такі вони, дійсно, не дуже великі, але коли розкривають крило, то вони завжди виглядають більшими. І тому часто теж люди їх бояться, бо здається, що це велика тварина, насправді вони крихітні. Альона Прилуцька – співзасновниця Центру реабілітації рукокрилих в Харкові. В Ужгород приїхала, аби привернути увагу громадськості до питань збереження рукокрилих, а ще розвінчати популярні міфи про кажанів. На жаль, міфів довкола кажанів існує багато, бо це нічні тварини, все, що пов'язане з нічними істотами, нас лякає. А мабуть, найпоширеніший факт – це про волосся, те, що вони заплутуються у волосся. Насправді це не так. Кажанів зовсім не цікавить ні наше, ні будь-яких інших тварин волосся. Так само, як і білий колір, вони не летять на біле. Ну і існує міф про те, що вони вампіри, це також неправда. Лише 3 види в світі є справжніми вампірами, і вони живуть лише в Південній Америці. Наші українські кажани харчуються виключно комахами. Відкриту лекцію «Зустріч з повітряними акробатами ночі» провели в одному із підземель Ужгородського замку. З задоволенням дізнавалися нових фактів про кажанів і дорослі. Комахи в більшості випадків. Керуються в повітрі ультразвуком, локацією. По голосу орієнтуються. І це ночові такі тварини тепер. А ще діти. Їх крила прикольні, крила красиві. Для малечі під час заходу підготували промо-виставу «Пригоди кожика і летика». Чекали дітвору фотосесії, ігри, творчі майстер-класи. Ось ці 2 штучки. Пальцем беру і складаю, щоб вийшов трикутничок. Ось готовий кажанчик. Сьогодні в Україні всього 28 видів кажанів. Всі вони занесені до Червоної книги. Чисельність їх скорочується. Кажани – савці і мають дуже повільні темпи розмноження. А ще нерідко кажанів знищують саме люди. А у природі кажани виконують життєво важливі функції в екосистемах. Регулюють чисельність комах, нищать шкідників. А от людям навмисне ці тварини зашкодити не можуть. А я знаю, що кажани, вони небезпечні, їх треба оберігати. Вони дуже хороші.